Ми продовжимо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І я рада привітати у нашій студії столичного гостя. Я вам вже анонсувала його прихід до нашої студії. Це Дмитро Дубілет, волонтер порталу державних послуг «iGov». Доброго ранку. Доброго ранку, Галина. Я відразу виправлю, якщо можна. Можна. Я сподіваюся, що не розчарую вас. Я не столичний гість, я приїхав з Дніпропетровську. То якщо вважати Дніпропетровськ за столицю, то так, столичне. Але я з Дніпропетровську. Ну добре, столиця волонтерських започаткувань. Так можна сказати, напевно. І активності громадян. Так, саме так. Добре, дякую. Дмитре, ви завітали до нашого міста з конкретною, можна сказати, благодійною метою, але дуже корисною для всіх громадян нашого міста і, можливо, і області. Якщо можна, більш докладно про неї. Так, саме так. Я входжу у число волонтерів, які займаються електронним врядуванням в нашій країні. Наша мета полягає в тому, щоб перевести всі послуги, які є в нашій державі, в електронну форму. Бо ми вважаємо, якщо якась державна послуга буде доступна в електронній формі, то, по-перше, це боротьба проти корупції, по-друге, це боротьба проти неефективності державного апарату, і, по-третє, це просто зручно буде для громадян. Шановні друзі, якщо вас зацікавила тема нашої розмови, телефонуйте до нас, до нашої студії 76 92 42, задавайте нашому гостю свої запитання і почуєте відповіді з перших вуст. Отже, хто це ми? Хочу запитати вас. Ми – це група волонтерів, IT-волонтерів. Я IT-спеціаліст, який працює в одному з банків України. Таких, як я, кілька сотень по всій країні та навіть світу. Це люди, які у вільний час від роботи працюють над порталом державних послуг, що має назву iGov. На цьому порталі зібрано велика кількість державних послуг, які вже доступні в електронному вигляді або будуть доступні через інтернет незабаром. От коли ми кажемо про державні послуги, можу навести кілька прикладів. Ну, наприклад, реєстрація авто в МРФ, або оформлення субсидії, або допомога по догляду за дитиною, або отримання довідки про доходи, і таке інше, і таке інше. У нас на порталі запущено більше вже 160 різних послуг. На жаль, вони запущені нерівномірно по Україні. Найбільше послуг зараз запущено по Дніпропетровську та Києву. Ну і, власне, головна мета, чому я приїхав до Миколаєва, для того, щоб познайомитись з активістами iGov в Миколаєві, в Миколаївській області, та познайомитись, звісно, з мером та з губернатором. Дуже багато запитань. Але спочатку я хочу повідомити наших глядачів про те, що час від часу на ваших екранах ви будете бачити електронну адресу сайта, на якому розміщена інформація про ті електронні послуги, які можна отримати в Україні і, зокрема, в Миколаєві. Так? Отже, ви вже побували і в Миколаєві, і на зустрічі із нашим новообраним мером, і зустрічалися вже із багатьма людьми. Про все це я хочу, звичайно, запитати більш докладно, і окреме питання буде і про ті послуги, які в Миколаєві втілюються в життя. Але спочатку, як вам наше місто? Ви вперше в ньому? Я у Миколаєві вдруге. Я був вперше півроку тому. Мені дуже подобається, дійсно. Воно дещо відрізняється від Дніпропетровського, але дещо. Я думаю, що я тут також залюбки мешкав, насправді. Ну що ж, з ким ви вже зустрічалися? Вчора в нас була дуже класна зустріч з мером, з Олександром Сінкевичем. Під дуже позитивним враженням, насправді. Олександр, він айтішник, і це чи не вперше в мене була зустріч з мером, з яким я говорив про айті-технології, там, я не знаю, використовував слова як Java, MongoDB, NoSQL і так далі, і він мене розумів. Це було щось неймовірне. І, в принципі, ми дуже швидко з ним знайшли спільну мову. Олександр вчора сказав, що він буде усіляко підтримати наші волонтерські починання, всі послуги Миколаєву та навіть Миколаївської області. Він буде сприяти для того, щоб вони переходили в електронний вигляд. Було приємно дізнатися, що у Миколаєві також мешкають активісти ось цього волонтерського руху, який... Так, власне, це вчора була наступна зустріч, от після того, як ми зустрілися з мером, буквально за 20-30 хвилин в нас почалась зустріч із
тими людьми, ну, з активістами IGOV та тими людьми, яким взагалі цікава тема електронного врядування. Було близько 500 людей. Олександр привітав всіх, а потім ми поспілкувалися на тему електронного врядування в Миколаївщині. Біля 2 годин було дуже плідної такої розмови. Намітили більш-менш такий план дій по тому, як запускати в Миколаєві електронні послуги. Ну, думаю, що вже до кінця цього року досить багато послуг буде переведено в електронну форму. Нічого собі, ось так, така велика кількість людей не сидить, склавши руки, і своє дозвілля присвячує допомозі іншим. Саме так. Насправді, IGOV – це волонтерський проєкт, і, до речі, будь-хто може долучитись до нього, зайти за адресою igov.org.ua, там внизу праворуч є посилання «Стати волонтером», і будь-хто, в кого є, бодай, 10 хвилин на тиждень, може стати волонтером IGOV. Якщо є трохи більше часу, можна стати одним з координаторів IGOV, який спілкується з чиновниками, які там спілкуються з пресою і так далі. Але насправді для того, щоб бути волонтером IGOV, достатньо мати 10 хвилин на тиждень, підписатися на нашу розсилку. Ми постійно розсилаємо нові завдання, як можна допомогти Україні для того, щоб впровадити ту чи іншу послугу. В нас їх більше 1000 в Україні, 1200 з чимось, якщо я не помиляюсь, то в нас багато роботи. Справді, чимало роботи. І для кожного вистачить. Були б руки, а робота так, знайдеться. Так. Скажіть, будь ласка, чи потрібно для цієї роботи мати якісь певні знання? Насправді ні. От я можу навести приклади, ну, не те, що найбільш простої роботи, проте тієї роботи, яка не вимагає якихось спеціалізованих знань. Наприклад, волонтери в нас обзвонюють тих, хто вже скористався послугою. Тому що от ми запустили якусь послугу на порталі, звісно, цього недостатньо для того, щоб сказати, ну все, наша справа зроблена. Тому що, на жаль, багато може бути і саботажу з боку чиновників, і десь може бути там щось не працювати так добре, як хотілося. То ми зараз зробили практику, що кожен громадянин, який скористався послугою, яка вже запущена в Україні, наприклад, Дніпропетровська або в Києві, ми йому дзвонимо та питаємо, як все пройшло, чи не вимагало у вас хабаря, чи нормально працювала система. Нам ставлять оцінки, дають зворотній зв'язок, і це та робота, до якої може долучитись будь-хто насправді. Чи інша робота, до якої може долучитись будь-хто, він може по дорозі на роботу, наприклад, зайти, наприклад, у податкову або зайти у міграційну службу та зробити кілька світлин, кілька фотографій або взяти інтерв'ю у тих громадян, які сидять у черзі для того, щоб ну, там, взяти зворотній зв'язок. От таких невеличких завдань по всій країні в нас дуже багато, і тому ми зараз активно долучаємо волонтерів, щоб вони приєднувались та допомагали нам будувати електронне врядування в Україні. Скажіть, будь ласка, а хто серед волонтерів? Ви відслідковували свою аудиторію? До останнього часу це були IT-спеціалісти, це були IT-розробники, які працюють у великих та чи маленьких IT-компаніях. Дехто з них, до речі, працює за кордоном у різних країнах, у Швеції, у Сингапурі, в США, я знаю, в нас є волонтери. Це розробники. Так, це наші люди, це розробники, які допомагають кодувати, допомагають писати софт цього порталу. Проте зараз ми вже вийшли на ту стадію, коли софт більш-менш вже написано, пілотні послуги вже запущено, і потрібно просто повторювати досвід, який мають пілотні області, той же Київ або Дніпропетровськ. От зараз в Дніпропетровську запущено близько 130 різних послуг, і для того, щоб їх запустити в Миколаєві, насправді взагалі нічого програмувати не потрібно, просто ми скопіювали, вставили та запускаємо в Миколаєві. Потрібна лише організаційна підтримка з боку влади, проте після зустрічі з мером, я сподіваюся, зараз буде зустріч з губернатором, я бачу, що вона є, і потрібна підтримка волонтерів, тому що воно само не запуститься. Потрібно навчати, потрібно контролювати, потрібно слідкувати, щоб не було саботажу, потрібно спілкуватися з пресою, з засобами масової інформації для того, щоб доносити інформацію до населення і так далі. Електронна послуга здійснюється таким чином. Людина сидить удома чи десь на робочому місці, відкриває комп'ютер, натискає декілька кнопочок і вже якась заявка або отримує таким чином якусь довідку або послугу така, яка їй необхідна. Ну, я б сказав, що всі послуги діляться на дві великі групи. Перша група – це ті послуги, які доступні суто через інтернет. От, наприклад, оформлення субсидій або оформлення допомоги за дитиною,
або там оформлення багатьох довідок, воно не вимагає взагалі жодного візиту до офісу. Ти можеш все зробити через інтернет, заповнити якусь форму, і тобі через певний час приходить відповідь. Наприклад, та ж довідка з накладеною ЕЦП, електронно-цифровим підписом, яку ти можеш пред'явити далі. Це суто інтернет-послуга. Проте є такі послуги, які, на жаль, недоступні повністю через інтернет, тому що вони за визначенням ти маєш все ж таки нанести особисто візит. Ну, наприклад, одержання загранпаспорту, так? Тобі потрібно сфотографуватись, тобі потрібно здати відбитки пальців і так далі. Тут ти все рівно можеш зайти через iGov та отримати цю послугу. Проте, ну, на жаль, поки що в Миколаєві це доступно, але сподіваюся, що до кінця року буде доступно. Але ти можеш заповнити всі форми заздалегідь, ти можеш заплатити заздалегідь, ти можеш отримати конкретний час та місце візиту, замість того, щоб ти кудись зранку там брати відпустку на день та займати чергу живу з самого ранку. З 4 ранку. Так, з 4 ранку, якщо почистити, ти за день впораєшся. Тобто, навіть якщо тобі потрібно кудись приходити, завдяки IT-технологіям ти можеш значно заощадити час і, до речі, заощадити кошти, тому що, от, якщо взяти, наприклад, послугу реєстрація авто в МРФ, це одна з найбільш корумпованих послуг в Україні. І це щось свіженьке, наскільки я знаю. Так. Ну, ми запустили в Києві та в Дніпропетровську кілька місяців тому цю послугу. Це одна з тих послуг, де, на жаль, не можна не прийти, бо ти маєш здати номерний знак своєї автівки, ти можеш його отримати, ну, новий знак отримуєш і так далі. Проте, замість того, щоб заходити в МРФ і зустрічатись там, знаєте, такі є рішали. Це такі дядіньки, які вас зустрічають і кажуть, ну, натякають вам, що за 500 гривень вони можуть все швидко владнати. Ви добре, а якщо ти не платиш, ви добре обізнаний. Так, за оцінками експертів, до полумільярда гривень на рік корупції лише навколо однієї цієї послуги в МРФ відбувається. Можеш собі уявити. Ми сподіваємося, що через запуск цих послуг ми не відразу, але потроху-потроху зможемо подолати цю корупцію. А скажіть, будь ласка, я уявляю, як зраділи ті люди, які отримували ті кошти, що прийшли молоді та завзяті і перекрили їм оцю таку годувальницю. Ну, дійсно, на жаль, ми бачимо супротив і з боку чиновників, і з боку цих рішал. Проте, насправді, я можу сказати, що здебільшого чиновники, вони підтримують цю ідею. Тому що, м'яко кажучи, далеко не всі чиновники сидять на якихось хабарях чи на якихось цих лівих схемах. Там, я не знаю, кілька відсотків від усіх задіяних у державний апарат зацікавлені в тому, щоб це було непрозоро, щоб там отримувати цей лівий дохід і так далі. А насправді більша частина чиновників нас підтримує, більша частина державних службовців нас підтримує, тому що вони ж також отримують цей сервіс. Вони також там, чи їхня родина, чи їхні друзі ходять по державним установам, і всі вони зацікавлені в тому, щоб це було швидко, щоб можна було зробити щось взагалі без візиту та, звісно, без хабарів. Тому, в принципі, я не можу сказати, що такий значний опір ми отримаємо. Отримуємо, проте завдяки волонтерам, завдяки співпраці з мерією або з обладміністрацією ми вирішуємо ці питання. Так. Тобто не так страшно, як це гадалося на початку. Потрібно просто взяти і робити. А як ви взялися за це? Ви знаєте, я та кілька інших представників великого бізнесу, які займаються IT, от особливо, коли розпочалась війна, насправді багато хто шукав себе в якості волонтерів. Звісно, коли була війна, в основному всі займалися волонтерством на користь армії. Я сказав, що я з Дніпропетровську, в нас фактично прифронтова область була, і там, звісно, війна дуже сильно відчувалася. От реально все місто було, якщо не на фронті, то волонтером принаймні. Всі там, я не знаю, там вивчили досконально, які бувають шоломи, які бувають бронежилети. Це, звісно, було страшний час. А зараз, коли потроху, на щастя, війна начебто закінчується, ну, багато хто почав шукати нові ролі, яким чином можна допомогти державі. І, власне, я вважаю, що наш головний ворог в Україні – це корупція. І, ну, от я знайшов для себе от такий спосіб допомагати у боротьбі проти корупції. Не було страшно починати таку потужну велику справу? Ну, звісно, було. Досі страшно. І досі страшно, але очі бояться, а руки роблять. Так. Скажіть, будь ласка, які послуги ось тут, в Миколаєві, можна отримати вже і які можна буде чекати найближчим часом? Бо це те, що, власне, миколаївці, мабуть, хочуть від вас почути.
На жаль, в Миколаєві поки що доступно не так багато послуг. На жаль, ті послуги є кілька послуг в Миколаєві, які доступні в електронній формі. Проте це ті послуги, які були запущені, до речі, не на платформі iGov. Я ж не кажу про те, що лише на iGov ці послуги, але в національному, на національному рівні. Проте на порталі iGov зібрано посилання на всі послуги, які навіть запущені не на платформі iGov. Зараз миколаївці можуть теоретично принаймні зареєструвати, наприклад, СПД. Вони можуть отримати витяги з земельного кадастру та кілька довідок від земельного кадастру. Вони можуть отримати кілька послуг від Міністерства юстиції. Є кілька послуг, які в національному масштабі працюють, і відповідно миколаївці також можуть їх споживати. Проте я думаю, що набагато цікавіше прийде незабаром, тому що найбільш такі популярні послуги, які ми бачимо, вони вже запущені в пілотних областях і будуть, я сподіваюся, дуже скоро запущені в Миколаєві. Це оформлення субсидій та допомоги дитини, я вже казав. Ну і, власне, як абсолютно всі послуги, які стосуються соціальної допомоги, з соцзахистом у нас дуже гарна співпраця, абсолютно всі послуги соцзахисту ми запустили в пілотному режимі в Дніпропетровську, я сподіваюся, що запустимо в Миколаєві найближчим часом. Багато послуг ДАІ, ну, незабаром ДАІ не буде, проте функції залишаться. Це все, що стосується водійських прав, реєстрації авто і так далі, також незабаром має з'явитись. Все, що стосується паспорту громадянського або закордонного. Наприклад, отримати новий, отримати там дитині по досягненню 16 років і так далі. Отримання податкового номеру, ІНН, так? Також буде доступно. Отримання багатьох довідок від податкової також незабаром буде доступно в кілька кліків. Насправді дуже багато послуг. Я насправді всіх закликаю зайти на сайт за адресою igov.org.ua. Там весь перелік послуг, ті, які позначені зеленим, вони доступні через інтернет. І також можна у фільтрі обрати Миколаївську область, і там можна побачити той перелік, який вже доступний. А якщо не обирати Миколаївську область, просто подивитися, які послуги там доступні, це значить, що в Миколаєві вони не доступні, проте доступні в інших областях, але будуть в Миколаєві незабаром. Ну що ж, дякую вам. Дякую дуже за запросили. Я сподіваюся, що ви ще будете приїжджати до Миколаєва із новими презентаціями, новими ідеями. І наші миколаївці, вони такі дуже творчі і дуже активні. Вони вас обов'язково підтримують. Можете до них звернутися зараз. Дякую дуже. Ну, власне, хотів побажати всім успіху та користуватись електронними послугами та допомагати нам у впровадженні електронного врядування для боротьби з корупцією та неефективністю. Заходьте на igov.org.ua. Внизу там є посилання, заповнити дуже невеличку анкету та починаємо активно спілкуватись. Дякую. Ми бажаємо вам приємного продовження дня, доброго ранку, вдалих зустрічей в Миколаєві і приїжджати до нас ще й інформувати про нові послуги, нові їх втілення в життя. Дякую дуже, головне.